Десь 10 кенгуру на відстані 50 метрів від церкви. Трошечки я зараз не дуже катаюсь, але принаймні ровер є. Сижу за столом і набираю всякі листи, промови. Відрізняється перш за все тим, що це є цілком інший континент. Відрізняється унікальністю, якоюсь своєрідністю, яка є притаманна тільки нашій міграції в Австралії, оскільки це в більшості ті люди, які виїхали 50-ті роки, або також ті люди, які виїхали з Боснії, Югославії, 70-80-ті роки. І в тому, власне, проявляється та унікальність, тому що практично за час незалежності це поодинокі люди приїхали до Австралії. Так, звісно, є. Ми їх називаємо аборигени. Вони, зокрема, в більшості є на заході країни, також на північному заході, які, до речі, досить підтримують Україну. З кількома я не зустрічався, вони казали, якби не державне законодавство Австралії, ми готові їхати боротися за Україну, тому що ми також відчували той біль, який ви відчуваєте. ...4500 від Мельбурна до Дарвіна. Це в середині Австралії, тобто ближче є до Нової Зеландії, ніж в Австралії. 16 діючих і також 4 емерити. Це є на 10 парафій і на 11 місій. Потребую завжди добрих священників, святих священників, принаймні трьох потребую. Але із-за війни зараз трошки є певні труднощі. Вони бігають біля церкви. Перший раз, коли я зустрівся віч на віч із кенгуру, це було в Канбері, в столиці Австралії. До речі, наша церква знаходиться біля національного парку. Я 2 години шукав кенгуру, десь так далеко бачив. А в кінці вже такий в безнадійному стані вертався до церкви і побачив десь 10 кенгуру на відстані 50 метрів від церкви. Вона практично 5-та частина населення Австралії з 25 мільйонів, це 5 мільйонів є католики. Вони мають досить великий вплив, скажімо, в Австралії, завдяки тому, що вони також дуже активні є, скажімо, в шкільництві, тобто католицька школа, садочки, католицькі госпіталі, доми престарілих, навіть офіційна статистика. Католицька церква, вона є другим роботодавцем після самої держави Австралії. Досить гарні і дружні стосунки в мене із нашими співбратами в єпископському служінні. Варто зауважити, що в місті Мельбурні є ще один східний єпископ для сиромалабарців. Це практично нас двоє є, я також для українських католиків. І в самому місті Сіднеї є ще інших 3 єпископи для східних церков. Це є Мелхіти, Мароніти і Халдейці, тобто це є Ліван, Ірак і також, відповідно, сиромалабарці – це Індія. Досить позитивно, тому що всі наші парафіяни після того, як відбулися богослужіння у храмі, вони вертаються за свої святкові столи, а після того вони ніжаться, скажімо, на березі океана, купаються собі. Це такий зовсім інший стиль життя від нашого українського Різдва. Колядуємо, ми навіть маємо такий, скажімо, різдвяний концерт, десь він відбувається 2 тижні перед Різдвом, де ми всі разом, як катедральна спільнота, збираємося на вулиці, воно називається «Коляда при свічках», і разом вже прославляємо новонародженого Христа. Завжди потрібно пам'ятати, звідки ми походимо, яка наша культура, яка наша віра, яка наша традиція. Це є то, що неповторне. Тобто, знаєте, дуже багато наших людей інколи помиляються, коли вони
стараються стати австралійцями, новозеландцями, чи, знаєте, набрати ту культуру інших народів. Проте ми маємо щось унікальне і неповторне, як українці. А, зокрема, зараз, в жорстоких обставинах війни, я маю надію, що ми, як українці, маємо особливу місію сказати і розказати про багатство нашої культури, віри і того всього надбання, яке вже впродовж більше, ніж тисячу років ми, як українці, маємо.